Ну, ясно. Все не делай. Привет. А что, значит, что это не было? Чтобы все, ничего, завтра тоже есть, и как бы, чтобы уже все это быстро было. Понятно, да? Все, сейчас мы дорабатываем материал, еще посмотрим. Сьогодні, 7 листопада 2015 року, близько 20:15, я проїжджав на автомобілі вулицею 60 років жовтня. Фактично побачив зображення борду з фотографією одного з кандидатів в мера міста Кременчука. Вибори, як відомо, відбудуться 15 листопада. Зупинився, вийшовши подивитися, я зрозумів, що це є агітація проти одного з кандидатів. Ми бачимо тут фотографію кандидата Віталія Малецького з написом «Стоп». Фактично це є агітацією проти. А згідно закону, агітація проти чи агітація за повинна бути з вихідними даними. Усвідомивши, побачивши те, що вихідних даних на цьому борді нема, я побачив людей, які, в принципі, закінчували роботи по поклейці цього борду, і почав фіксувати правопорушення, намагаючись його призупинити, ну, спочатку зафіксувавши тих людей, які це робили. Значить, спочатку я зняв автомобіль ВАЗ, людей, які, в принципі, вже загрожали драбину, після чого поряд з ними я побачив також сина одного з кандидатів в мери міста Кременчука Віктора Калашніка на ім'я Євген. Я його знаю, тому я його впізнав. Побачивши це, я зняв його, закінчивши відео. Я закінчив відео, хотів їм їх попередити, що вони створюють правопорушення. Закінчуючи відео, я почав, закінчив знімати відео, після чого отримав удар рукою в спину від Євгена Калашника. Після цього він схопив мене ззаду і за ліву руку, а його товариш, який був поряд з ним, схопив мене дуже сильно за праву руку. Почали мене тримати. Фактично, десь через 5-7 хвилин я побачив, що під'їхала до нас машина марки «Шкода Суперб» чорного кольору з номерами V376, з якої вийшов кандидат в мери міста Кременчука Віктор Калашник, який підійшов до мене, також взяв мене сильно за праву руку і почав разом з трьома хлопцями тягти і сказав дослівно таку фразу: «Так, этого садіть ко мені в машину». Після чого я зробив маневр, мені вдалося вирватися, мені було пошкоджено мій годинник, після чого фактично одразу Віктор Калашник сів в машину і поїхав з місця злочину. Який ще час його син Євген з товаришем були тут присутні. Але коли приїхала міліція, я почав давати пояснення, їх вже не стало. З цього приводу я написав заяву до правоохоронних органів. Вважаю, що мої права були порушені. Що хочеться відмітити, всі ті 5-7 хвилин, коли вони мене вдвох сильно тримали, я попереджав їх про те, що вони порушують закон, але мене ніхто не відпустив. Більше того, в мій адрес була нецензурна лексика, і вони мені сказали: «Стой, ти відсюди нікуди не уйдеш».